Віктор Галасюк, народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка, гість нашого ефіру. Вітаємо. Доброго ранку. Отже, пане Вікторе, очікуєте чогось від цього візиту? Вчора вже кілька заяв прозвучало, ну давайте їх обговоримо. Та безумовно, очікуємо, як і всі українці. Я думаю, що перше питання, яке президент Зеленський має ставити і перед німецькими нашими партнерами, це збереження санкцій проти Росії і це не повернення права голосу Росії в ПАРЄ. І, до речі, для того, щоб це відстоювати наступного тижня, в ПАРЄ їдуть і Олег Ляшко, і його заступник з міжнародної політики Віктор Вовк. Це є пріоритетне питання. Друге стратегічне питання для України – це зупинка проєкту «Північний потік-2», тому що його реалізація означає для України втрати кількох мільярдів доларів США. Це величезні кошти для нашої економіки, це дуже серйозний удар по економіці і по безпековій сфері України. Тому я думаю, що президент Зеленський першочергово має ставити це питання перед, в тому числі, німецькими партнерами. Ну і безумовно, було би дуже правильно і дуже прикро, що вчора ми цього не почули у Франції. Це перехід від нормандського формату перемовин, який є абсолютно мертвонародженим, програшним, таким, який викручує руки України, до будапештського або женевського формату, який має викручувати руки країні-агресору. Ну, це про Будапештський меморандум і про Будапештський формат не йшлося, оскільки знову зробили акцент на нормандському форматі і про те, що можлива нова зустріч, яку наразі поки будуть готувати зовнішньополітичні відомства країн-представників. От я хотів не покладаєте тут, надій? Хотів би тут якраз пояснити нашим шановним телеглядачам. Справа в тому, що нормандському формату вже виповнилося 5 років. Яка його ефективність, всі ми бачимо. Це абсолютно нульова ефективність. До речі, Олег Ляшко з першого дня цього нормандського формату критикував його, як і Мінські угоди, тому що це не в інтересах України. Це, по суті, завуальований план капітуляції, який вигідний Росії і який відстоюють європейські країни, які зацікавлені в комерційній співпраці з Росією. Насправді, все починалося, але Росія не явилася на цю першу зустріч, все починалося з Будапештського формату, це було ще у 2013 році. Його учасниками є Сполучені Штати Америки і Великобританія. Вони є підписантами Будапештського меморандуму, який надає відповідні гарантії безпеки Україні. Тому, безумовно, з державницької точки зору є єдине правильне рішення – повернення до Будапештського формату або Женевського формату, де замість Великобританії є Євросоюз. Це є реальний шлях для того, щоб здобути в Україні мир без капітуляції, так, а шляхом сильних міжнародних дипломатичних перемовин. Знаєте, недооцінювати мінський формат і нормандський формат теж не варто, оскільки ми знаємо, що повномасштабні військові дії були зупинені саме завдяки цим переговорам. Тому говорити про те, що взагалі був він абсолютно некорисним, напевно, не доводиться. Подивіться, гинуть наші військові, на жаль, практично щотижня. Подивіться, не відновлена територіальна цілісність України. Більш того, сьогодні оцей програшний нормандський формат вже Україні видають майже практично як послугу. Тобто нам роблять послугу. Слухайте, це абсолютно неприпустимо. Це слабкий переговірний формат, який був нав'язаний президенту Порошенку. І насправді кращі міжнародники України оцінюють, що це не просто помилка, а це злочин президента Порошенка, те, що він погодився взагалі йти на цей нормандський формат, суттєво послабивши позицію України в порівнянні з Будапештом і Женевою. Володимира Зеленського зараз послухаємо з цього приводу. Найближчим часом робота нормандського формату все ж таки буде розблокована. Про це заявив Володимир Зеленський після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Зовнішньополітичні радники мають підготувати зустріч лідерів переговорного процесу. Ми дійшли згоди щодо важливості оновлення співпраці у рамках нормандського формату. Наші зовнішньополітичні радники зустрінуться найближчим часом і підготують наступну зустріч лідерів. Це є ключовим питанням. Президент Зеленський сказав, що його пріоритет – відновити мир і змусити зброю замовкнути, піти на шлях переговорів, і ми хочемо повернутися до мінського формату, щоб Україні настав мир
Я запевняю, що я готовий підтримати вас у цьому намірі, а також у діалозі з Росією. Коли буде необхідно, Франція готова провести засідання нормандського формату, але для такої зустрічі необхідні певні кроки і підстави. Пане Вікторе, чи правильно я розумію, що на вашу думку зовнішньополітичний вектор Володимира Зеленського фактично збігається із зовнішньополітичним вектором Петра Порошенка, і чинний президент продовжує зовнішню політику попереднього? На жаль, він продовжує цю слабку міжнародну політику. Більш того, він порушує власні обіцянки. Тому що абсолютно... Так, а він нічого не обіцяв, ні, пане Вікторе. Подивіться, в його програмі є Будапештський меморандум. В його програмі передвиборчій є Будапештський меморандум. Тобто це ганьба обіцяти одне, а робити інше, причому йти на поступки, які послаблюють позицію України. Це неприпустимо. Але дуже позитивно, що зараз розгортається паралельний процес. От щойно заступник колега Ляшка Віктор Вовк повернувся з США. В США зареєстрований законопроект, який передбачає надання Україні статусу головного військово-політичного союзника до того, як Україна вступить в НАТО. Тобто це тимчасовий формат дуже серйозного посилення України. Я нагадаю, що це стало результатом звернення українського парламенту до Конгресу США, де були дві ключові позиції. Головний військово-політичний союзник США і пряма оборонна угода. До речі, основними авторами цього документу є якраз Олег Ляшко і Віктор Вовк. І сьогодні вже в Конгресі обидві партії, і демократична, і республіканська, зареєстрували відповідний законопроект. Він, я переконаний, що буде прийнятий, і тоді вже буде справа між президентом Трампом і президентом Зеленським. І ми дуже розраховуємо, що президент Зеленський не змарнує, а скористається цим унікальним шансом для того, щоб суттєво підвищити переговорні позиції України, для того, щоб здобути мир не на умовах капітуляції. Так, утім, зустріч президента Володимира Зеленського із Дональдом Трампом наразі під питанням. Поки ми не знаємо, чи адміністрація президента вже дала офіційну відповідь на запрошення до Сполучених Штатів Америки Володимира Зеленського. Між тим, сьогодні, нагадаємо, запланований візит президента України до Німеччини. І саме про це говоритимемо далі. Отже, Німеччина вимагає від Росії продовжити транзит газу через Україну. Про це сказав представник федерального уряду Німеччини Штефан Зайберг. Процитуємо його. З нашої точки зору, продовження ролі України як транзитної держави є необхідністю. Ми цього вимагаємо. У наших абсолютних інтересах є, і це є нашою вимогою, щоб транзит був і надалі можливим, сказав Зайберт і додав, що Берлін активно підтримує тристоронні переговори щодо продовження транзиту між ЄС, Україною і Росією. Спекулювати на випадок іншого сценарію у Німеччині наразі не збираються, а також допустив, що тема газопроводу буде підніматися під час зустрічі канцлера Ангели Меркель та українського президента Володимира Зеленського. Пане Вікторе, ну давайте так. З однієї сторони, Німеччина зацікавлена у Північному потоці 2, це газогін в обхід України. З іншої сторони, вона зацікавлена в збереженні транзиту через територію України. Така подвійність вас тут не бентежить? Я думаю, що тут є одна позиція справжня, а друга така, знаєте, назовні дипломатична. Справжня позиція – те, що Німеччина рішуче налаштована побудувати «Північний потік-2» і заробляти на цьому проєкті. А якраз оця дипломатична уявна позиція, вона полягає в тому, що вони будуть щось вимагати там від російської сторони. Треба нічого не вимагати, а просто виконувати європейські закони, європейські директиви. Тому що проєкт «Північний потік-2», він не просто суттєво б'є по безпеці і по економіці України. Він протирічить євродирективам, оскільки надає Росії, по суті, монопольне становище, тому що вони, виходить, видобувають газ, вони його постачають, вони мають щодо цього власний транзит, і це абсолютно протирічить діючим євродирективам. Я вже мовчу про те, що це протирічить і позиції Сполучених Штатів Америки, як нашого стратегічного союзника. Тобто, більш того, за розрахунками німецьких аналітиків, тому що я був навіть з цього приводу в Бундестазі, оцей проект «Північний потік-2», він навіть означатиме підвищення ціни на газ для німців, для споживачів. Тобто цей проект, очевидно, є політичним, і це є масштабна політична корупція, яку треба зупинити. Скажіть, чи має президент Зеленський сьогодні піднімати це питання під час зустрічі у Німеччині? Безумовно, це в інтересах України, не можна жодним чином про це мовчати. Тому що я ще раз наголошую, для України 3 мільярди доларів США на рік.
Це більш ніж 2,5% української економіки. Це величезний вплив на наш торгівельний баланс, на стабільність гривні. Втрата цих коштів – це серйозний удар по фінансовій стабільності, по економіці країни, а головне – по нашій національній безпеці. Як ви думаєте, він буде добудований, зважаючи на те, що Сполучені Штати запроваджують санкції проти Північного потоку? Безумовно, я, як і мільйони українців, сподіваюся, що позиція консолідована Сполучених Штатів Америки – України і всіх країн, хто поважає взагалі цінності європейські і європейське законодавство, що вона візьме верх, і комерційні інструменти, механізми не мають домінувати над цінностями. І, на жаль, ми бачимо сьогодні саме це на прикладі проєкту «Північний потік-2». Ну, давайте ще повернемося до внутрішньополітичних процесів українських. Конституційний суд сьогодні продовжить розглядати справу про дострокове припинення повноважень парламенту. Це вже друге засідання з цього питання. Попереднє слухання було відкритим. Тривало близько 8 годин. Позов на відповідність Конституції указу президента про дострокове припинення повноважень Верховної Ради подали 62 народних депутатів. Вони запевняють, коаліція офіційно припинила існування 17 травня цього року, а не у 2016-му, як стверджують на Банковій. Пане Вікторе, на вашу думку, чи вдасться швидко завершити Конституційному суду цю справу? І врешті, на який результат сподіваєтеся ви? Зрозуміло, що на справедливий, але майже з тим, яким він справедливий є для вас саме? Наші експерти, юристи аналізували цю ситуацію. Тут мова йде про дотримання букви закону. І абсолютно очевидно, що указ президента, він виданий всупереч Конституції, тому що президент, згідно Конституції, не має повноважень щодо визначення наявності чи відсутності Конституції. Він ці повноваження самовільно на себе перебрав. Тому я думаю, якщо суд буде виходити з законних підстав, з літери закону, а не з політичної доцільності, то безумовно рішення має бути про неконституційність цього указу. Разом з тим, ми не можемо безумовно заздалегідь казати про те, який буде результат, тому що ми знаємо, що, на жаль, часто політична доцільність бере гору, в тому числі над законом. Але це неправильно, це створює в країні нестабільність, це створює непередбачуваність і негативне ставлення з боку міжнародних партнерів, інвесторів, кредиторів, які замість того, щоб збільшувати інвестиції в Україну, вони заморожують свої інвестиційні проекти, тому що вони бачать, що є турбулентність, є невизначеність, є серйозні загрози, того, що ця проблема набуде ще більших масштабів. Більш того, я не виключаю, що у разі прийняття Конституційним судом відповідного рішення про неконституційність указу президенту, це може стати однією з підстав для майбутнього імпічменту президенту. Тому що ви знаєте, що парламент прийняв закон про тимчасові слідчі комісії, який містить блок про імпічмент. До речі, одним з його ключових авторів є Олег Ляшко. І тепер ми очікуємо від президента Зеленського підписання цього надзвичайно важливого закону. А як не підпише? Ну, а як може не підписати, коли обіцяв? Він обіцяв закон про імпічмент. То але ж подавав його... і свій законопроект до Верховної Ради, який проігнорували народні депутати. Цим він може мотивувати свою відмову підписати він не може мотивувати свою відмову, тому що парламент кілька років працював над цим законопроектом, який прийнятий, він є абсолютно якісний, він має всі відповідні висновки юридичного управління, він підлягає підпису. Тут, знаєте, все можна придумувати будь-які відмовки. Більш того, це не єдине, що пропонував президент Зеленський, в чому ми його абсолютно підтримуємо. Наприклад, зняття недоторканності з народних депутатів, суддів і президента. Президент Зеленський перед виборами в ефірах центральних каналів особисто обіцяв, що він внесе в парламент законопроект, який одночасно знімає недоторканність депутатів, суддів і президента. Цього законопроекту досі немає в парламенті, і це дуже прикро, тому що, на жаль, Конституційний суд відхилив попередній закон про зняття недоторканності з депутатів. Радикальна партія за нього одноголосно голосувала. Ми підтримуємо і чекаємо, коли президент Зеленський внесе цей законопроект в парламент. Треба знімати недоторканність. Але більш того, треба для того, щоб подолати політичну корупцію, для того, щоб змінити політичну систему і якість управління в країні, треба змінити виборчу систему. І тому зараз парламент якраз розглядає проєкт виборчого кодексу. Радикальна партія за нього одноголосно голосувала, тому що він передбачає відкриті списки. Відкриті списки – це те, що обіцяли ми з самого початку. І, до речі, президент Зеленський обіцяв це в своїй передвиборчій програмі, але чомусь, коли став президентом, вніс парламент законопроект про
закриті списки, тому парламент його не підтримав. Так, давайте про роботу Верховної Ради більш детально поговоримо, якою ж вона буде у найближчі кілька днів, адже цього тижня депутати працюють у пленарному режимі, остаточний порядок денний затвердять на Погоджувальній Раді сьогодні о 10-й годині. За попередньою інформацією, по обіді у сесійній залі народні обранці планують продовжити розгляд проекту Виборчого кодексу. Також планується розглянути низку законодавчих актів щодо внесення змін, зокрема у податковий, кримінальний та митний кодекси. У середу депутати займатимуться питаннями ратифікації та внесенням змін і встановлення меж в різних областях України, зокрема Донецькій та Луганській областях. У четвер, окрім іншого, на порядку денному розгляд законопроєктів про електронні комунікації та ринок фінансових послуг, що визначені як невідкладні. У п'ятницю депутати традиційно будуть спілкуватися з урядовцями. Нагадаємо, що вже за півтори години о 10-й розпочнеться Погоджувальна рада, після неї пленарне засідання «УСЕ 112 Україна» транслюватиме наживо. Пане Вікторе, давайте поговоримо про Виборчий кодекс. У вас які очікування на поточній сесії? Він може бути ухвалений? Чи, зважаючи на велику кількість поправок, навряд чи? Я думаю, що він буде ухвалений, безумовно. Тобто, от те, що кажуть зараз про порядок денний, я думаю, що нічого на цьому тижні розглядатись не буде, окрім проєкту Виборчого кодексу, тому що там дійсно дуже багато поправок, це дуже системний документ. І ви знаєте, що регламент не передбачає можливості перервати розгляд законопроекту у другому читанні. Тобто, таким чином, весь тиждень буде заповнений розглядом цього законопроекту. Але він дуже важливим, тому що це є один з механізмів реального подолання політичної корупції. Тому треба його розглядати. Безумовно, мені і не тільки як заступнику Олега Ляшка з економіки, як голові комітету промполітики і підприємництва, хотілося б, щоб ми розглядали і цього тижня, і кожного тижня промислові, інвестиційні, економічні закони. Тим більше, що тільки в нашому комітеті підготовлені до розгляду в залі, вдумайтесь, 42 законопроекти, які зал не встиг розглянути. І кожен з них про створення робочих місць, про залучення інвестицій, про прискорення економічного зростання, про підтримку українського експорту. І коли парламент їх не розглядає, ну, українська промисловість стає слабшою. Дивіться, ви кажете, розглядатимуть у парламенті. А чи буде кому розглядати, зважаючи на ситуацію у парламенті? Ми вже попереднього пленарного тижня бачили, що ледь не з кожним наступним днем народних депутатів у залі все менше. Але ми з вами бачили, наскільки консолідовано парламент прийняв закон про тимчасові слідчі комісії, і який багато років, до речі, блокувався президентом Порошенком. Тому зараз є дійсно унікальне вікно можливості, і я думаю, що парламент має їм скористатися для того, щоб провести системні, фундаментальні політичні реформи. На жаль, не доходять руки до економічних реформ, тому що, схоже, що нинішній президент продовжує політику Порошенка не тільки в міжнародній політиці, цей слабкий переговорний формат, а ще й в економічній. Тому що ви бачите, що Порошенко заглядав в рота Міжнародному валютному фонду і приїжджав з міжнародних візитів, хіба що з новими кредитами, да? І з новими замовленнями для європейських компаній. На жаль, поки що ми бачимо ситуацію незмінну, і президент Зеленський поки що не ставить питання про перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом. А під цим документом є підпис президента. Тобто він має на це абсолютне право і, в принципі, він має на це обов'язок. Давайте ми повернемося до змін політичних, зокрема, і змін політичних еліт, бо після президентських виборів в Україні цей процес розпочався. Про це наголосив в ефірі ток-шоу «Стіна». Політолог Сергій Годний каже, політики це добре розуміють. Голосування, яке відбулося на президентських виборах, що це відбулося? З наукової, з політологічної, перепрошую, з будь-якої, з передбачень. Це відбувається зміна еліт. Ці еліти повинні це розуміти, що вони доживають свої останні дні. І вони це розуміють. Подивіться за тим, як вони судорожно шукають свої мажоритарні округи, як вони хочуть прилаштуватися і ще прожити. Але відбувається зміна. Отже, нагадаю, що Віктор Галасюк, народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка, гість нашого ефіру. Пане Вікторе, ну, зміна еліт розпочалася, як думаєте? Зайдуть нові політичні сили і парламент буде вже зовсім інший, принаймні візуально, чи ні? Можливо, і без Радикальної партії. З Радикальною партією. А зважаючи на рейтинги?
Так само, зважаючи на рейтинги. Тому що ми вчора, до речі, бачили рейтинги авторитетної дуже американської компанії Edison Research, і рейтинг радикальної партії близько 5%, і він зростає. Тому я абсолютно переконаний, що наша команда буде в парламенті, і ми будемо боронити українську землю, ми не дамо продати її міжнародним корпораціям, ми будемо захищати закон про мову, ми будемо боротися за відновлення української промисловості. І, до речі, я думаю, що якщо Олег Ляшко стане головою парламенту, то Україна має реальний шанс скоротити чисельність депутатів до 250 і нарешті, щоб було персональне голосування і дисципліна в парламенті, а не той розброд, який відбувається зараз. Щодо вашого питання про зміну еліт. Насправді це голосування, яке було на президентських виборах, це був народний імпічмент президенту Порошенку. Це був вирок його провальній політиці, його обману, тому що за розмовами про євроінтеграцію він, по суті, ховав збіднішення українців, подальше економічне відставання від Європи, збільшення залежності від міжнародних кредиторів, слабкий міжнародний переговірний формат, мінський формат і нормандський замість Будапештського і Женевського, і українці проголосували проти цього. І мають дуже великі очікування, тому що новий президент отримав фантастичний, неймовірний кредит довіри від українського суспільства. Але він його отримав не просто так, а заради того, щоб в країні були кардинальні зміни, щоб була нова кадрова політика, прозора, чесна і відповідальна, щоб була сильна міжнародна політика, щоб було реальне подолання епохи бідності. Що ми бачимо натомість? Зміна еліт. Перше призначення, яке здійснив президент, на яке він не потребує погодження парламенту, ну, вони, м'яко кажучи, викликають серйозні застереження. Тому що, подивіться, починаючи від очільника адміністрації президента Богдана, який був антикорупційним вповноваженим в уряді ще Януковича Азарова, потім балотувався по списках БПП, а тепер, всупереч закону про люстрацію, призначений головою адміністрації. Чи візьміть Данилюка, якого призначили на РНБО. Тобто він очолював центр реформ Януковича, в розпал Майдана був нагороджений Януковичем державною нагородою, потім був офіційним представником Порошенка в уряді, міністром фінансів, і сьогодні він призначений Зеленським секретарем Ради нацбезпеки і оборони. Тобто тут, очевидно, мова не йде ані на професійність, ані прозорість цих призначень, тому що обіцяв президент, що не буде користувати. Призначення, пане Вікторе. Зміна еліт, поки що, знаєте... Ну, йдеться також і про Верховну Раду. Чи цікавилися ви списками партії «Слуга народу»? Чи цікавилися ви списками партії «Голос», які також пророкують потрапляння до парламенту? Там же нові обличчя, ті, хто ще не був заплямований, скажімо так, українською політикою. Слухайте, да подивіться, починаючи від партії «Голос», де там скільки там колишніх урядовців, скільки там гарантаїдів, що не зрозуміло, яку політику хто буде проводити. То абсолютно чітко треба дивитися на те, яку політику буде проводити та чи інша партія, а не просто на те, що чи нові обличчя. Обличчя можуть, знаєте, там міняти 150 разів, але якщо це політика потурання Міжнародному валютному фонду, якщо це політика послаблення української економіки, занепаду української промисловості, подальшої еміграції українців, то кому потрібні такі нові обличчя? Кому вони потрібні? Потрібні професійні люди, які пов'язують своє майбутнє з Україною, які живуть в Україні, які мають тільки українські паспорти, центр життєвих інтересів, яких в Україні, а не люди, які, вибачте, сидять в парламенті з іноземними паспортами, там, з іноземними вілами, родини живуть за кордоном і так далі. Тому тут, знаєте, то треба не просто там старі, нові, а треба компетентні, проукраїнські і відповідальні. На цій оптимістичній ноті завершимо з вами наш ефір. Віктор Галасюк, народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка, був гостем цієї частини нашої. Дякуємо вам. Дякуємо вам.